8 година, інформаційний ранок на Інтері триває. Я Олександр Просяник. Вітаю. Двох українських бійців поранено на сході країни минулої доби. Окупанти обстрілювали позиції військових 59 разів. Майже на всіх ділянках били з мінометів, зокрема і важких, 120-го калібру. Найгарячіше було на півночі зони АТО в районі Світлодарська, Троїцького та Луганського. По всій лінії розмежування не вщухають гранатомети та стрілецька зброя. У поминальну неділю в неділю в зоні АТО вшанували пам'ять загиблих воїнів. У містах і селах Донбасу дедалі частіше встановлюють нові меморіали на честь захисників України, які віддали за неї своє життя. Докладніше у наступному матеріалі. Молимось за упокій душ спочилих рабів Божих, Ігора, Степана, Андрія, Юрія, Віктора, Віктора, Миколи. Мовчки схиливши коліна, вони покладають квіти до обелісків полеглим героям. Пам'ятні знаки та обелізки з національною символікою. Зараз на Донбасі їх часто можна побачити вздовж доріг. 19 червня 2014 року під час визволення Сіверська на цьому місці загинуло 7 розвідників. Їхали допомагати роті, яка попала також в бій. От право по цій дорозі. Одна рота зайняла околицю села і вступила в бій з противником, так як це був перший бій. Всі хлопці були молоді, без досвіду, командир батальйону. З командироти зразу кинулися на допомогу, на виручку. І, на жаль, на цьому місці, ми бачили, їх чекала засада. Два БТР з бійцями на броні рухали з цією дорогою. Обабіч траси ховались бойовики. Вони відкрили шквальний вогонь зі стрілецької зброї і почали майже впритул розстрілювати хлопців, які сиділи на бойових машинах. Олександр тоді командував одним з бронетранспортерів. Мой БТР їхав зразу за ними, виходить. Вот. Мы увидели, что ихний БТР попал под обстрел плотный. Вот. Буквально там с 10-15 метров был плотный стрелковый бой. Вот. И мы, прикрыть своим броней, зашли слева, получается, сравнялись полностью. Вот. Так же самое попали под обстрел. Вот. И ихний БТР начал сдавать назад. Мы, получается, вырываемся, разрываем засаду. Бій тривав півгодини. На допомогу розвідникам рушила додаткова бронегрупа. Їм вдалося врятувати поранених, але 7 армійців загинули. С этого поворота вот тут все и произошло. Не успела бронегруппа, буквально 4, максимум 5 минут уже приехали, ребята были расстреляны все. Забирали тоже их с боем. У тому бою армійці 24-ї бригади знищили близько 20 бойовиків. А своїх 7 побратимів поховали на Львівщині, Івано-Франківщині та Тернопільщині. Найстаршому з них було 37 років, наймолодшому – 19. Ольга Клюєва, Ігор Левинок, Вадим Ревун, новини, телеканал «Інтер». Росія повинна змінити свою поведінку, заявив міністр закордонних справ Німеччини Гайко Маас. Дипломат звинуватив Кремль у розпалюванні протистояння на сході України, нападі в Солсбері та підтримці режиму Асада в Сирії. До того ж, Маас припускає, що саме російські хакери наприкінці минулого року здійснили кібератаку на Міністерство закордонних справ Німеччини. Політик сподівається, що авіаудари по Сирії переконають Москву розпочати конструктивний діалог із Заходом. Нові санкції проти Росії готує Вашингтон. Глава Мінфіну США Стівен Мнучин має оголосити про це сьогодні, заявила постійний представник Сполучених Штатів ООН Нікі Гейлі. За її словами, санкції будуть спрямовані проти російських компаній, які постачають сирійській владі обладнання для виготовлення хімічної зброї. Нагадаю, вже кілька разів поспіль Рада безпеки ООН збиралася на екстрені засідання щодо хіматак у Сирії. Проте ухвалити резолюцію не вдавалося через вето Росії. МВС України налагоджує зв'язки з американським ФБР. Міністр внутрішніх справ розпочав 5-денний візит до США. З ким буде зустрічатися та що обговорюватимуть? Дивіться в матеріалі. Візит до американської столиці Арсен Аваков розпочав із відвідин меморіалу у центрі Вашингтона. Це пам'ятник жертвам Голодомору 32-33 років. Попереду чимало зустрічей і засідань з американськими колегами. Є що обговорювати по політичному спектру і в тому числі питання протидії російській гібридній війні на тлі подій, які були в Солсбері, на тлі хімічної атаки, на тлі там втручання в виборчі процеси, кіберзагрози та інше. Крім того, ми взаємодіємо і тут також будемо підписувати документ про спільні дії з американським агентством протидії наркотиків, ДЕА.
Крім того, будемо мати деякі зустрічі з поліцейськими формуваннями, а також у мене будуть зустрічі в Держдепі та в Сенаті і Конгресі. Програма п'ятиденного візиту також передбачає відвідини центру, де навчають агентів ФБР – Академії Квантіко. Міністрові організують екскурсію і розкажуть про роботу структури. На очільника МВС чекають і в Академії управління боротьби з наркотиками. У складі української делегації також представник Нацполіції. Його мета – налагодити співпрацю зі Штатами у питанні боротьби з організованою злочинністю. Це та організована злочинність, яка діє на території України під впливом Росії. Мета – дестабілізація обстановки на території України. І для цього російська влада використовує злодіїв в законі та інших злочинців, які їдуть з Росії до України. Сторони планують домовитися про співробітництво у галузі освіти. Уже зараз українські поліцейські та прикордонники навчаються в американських академіях і повертаються додому інструкторами. Із Вашингтона українська делегація поїде до Х'юстона. Там, зокрема, запланована і участь у спільних навчаннях спецпризначенців. Сергій Ружицький, Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Новини, телеканал «Інтер». Жителі Рівненщини блокують траси. Вимагають від місцевої влади негайно відремонтувати дороги. Деякі відтинки шляхів в області нагадують поле бою після бомбування. Коли там покладуть асфальт, дізнавалися і мої колеги. Трасу, яка з'єднує Рівне і Сарне, місцеві жителі давно називають смугою перешкод. Майже 90 кілометрів ось такої якості з невеликими паузами на асфальт. Кожен день їздю, хуже не придумаєш, чим їхати по цій дорозі. Щоб не пошкодити авто, водіям доводиться виїжджати на узбіччя чи зустрічну смугу. Через це часто трапляються аварії. Глянь, які на дорозі, бачите? Бачите? Ну, людина минала ями, а я йшов на обгони, так вийшло. Ця аварія сталася між селами Малушка і Яринівка. Водії кажуть, це найгірша ділянка траси Рівне-Сарни. Наші журналісти вже інспектували цю дорогу на початку весни. Щойно зійшов сніг. Відтоді ситуація не змінилася. Шляховики латають дірки на ділянках дороги, які не ремонтували вже років з 10. Але доки асфальтують старі ями, не витримує вже відносно нове покриття. Зараз почали ми робити ямковий ремонт. Але знову ж хочу тобі сказати, що ямковий ремонт фінансується з експлуатаційного утримання. На сьогоднішній день трішки ці ліміти обмежені, і навіть дуже обмежені. А доки в автодорі скаржаться на брак грошей, у деяких жителів області вже не витримують нерви. Днями люди перекрили міжнародну трасу Київ-Коваль-Ягодин з вимогою відремонтувати дорогу. Рух блокували майже 7 годин. Ви іздіваєтесь над тими людьми. Люди поїхали займатися Махновщиною, перекрили національну трасу, за що, до речі, передбачається кримінальна відповідальність. Після блокади у Рівненській облраді зібрали нараду. Шляховиків попередили про відповідальність за якість ремонту. На Рівненщині буде задіяна сума близько 1 мільярда гривень, яка майже в два рази буде більшою, ніж минулого року. І я думаю, що такими темпами ми за декілька наступних років, можливо за 5, зможемо кардинально змінити ситуацію з автошляхами в принципі. Загалом в області потрібно полагодити понад 3 тисячі кілометрів доріг лише місцевого значення. Даніл Снісар, Сніжана Сидорук, Микола Василюк. Новини, телеканал «Інтер». Австралія потерпає від лісових пожеж. Полум'я впритул наблизилося до Сіднея. Вигоріла вже понад 1000 гектарів лісу. 500 вогнеборців намагаються локалізувати займання. На заваді стоїть потужний вітер і суха погода. Пожежа загрожує житловим кварталам. За останніми повідомленнями вже евакуювали персонал військової бази у передмісті Сіднея. Бангладеш фестивалить. Країна з розмахом зустрічає бенгальський Новий рік. У столиці влаштували парад гігантських платформ з фігурами тварин. Новий рік за індуїстським сонячним календарем відзначають також у деяких регіонах Індії та Південно-Східної Азії. Два роки тому ЮНЕСКО додала це свято до списку нематеріальної культурної спадщини. Більше новин буде о 9-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.